Перекривали рух транспорту працівники лікарні з 15 до 16 години на проїжджій частині автошляху Н-03 Житомир-Чернівці на в'їзді в місто. Курсували пішохідним переходом з плакатами та вигуками «Ганьба». Висуваємо вимоги скасування розпорядження голови районної ради Яснюка щодо незаконного призначення ВО директора ФУРСу Єлени Володимирівни. Це першочергова вимога. По-друге, друга вимога – це проведення конкурсу в рамках чинного законодавства, в рамках постанови Кабінету міністрів 1094. Керівника за що то потрібно поважати. Півтора місяці вона керує. Я абсолютно, крім скандалів, крім дестабілізації в роботі, я нічого не бачу. Водій вантажівки, яку зупинили через проведення акції, каже, мітингарів розуміє та стояти годину не може. Я з удовольствием постояв, але там мене люди чекають, я гружений, вибачте. Довше 10-15 хвилин машини через акцію не стояли, мітингарі їх пропускали, як і карети ургентної допомоги та рятувальні екіпажі. На якийсь тривалий термін часу ми блокувати транспортну артерію не будемо, оскільки ми розуміємо всю відповідальність. За дотриманням порядку на акції стежили 10 поліцейських. Їхній начальник, полковник поліції Анатолій Чубенко, розповідає, про проведення акції мітингарі поліції попереджали письмовою заявою. І те, що автівки довго не стоять, не суперечить українському законодавству. Наслідки можуть різні бути. Не дай Бог, десь хтось у дорозі захворів, не доїхав до лікарні. Передбачена кримінальна відповідальність, стаття 279 Кримінального кодексу. Це блокування транспортних комунікацій, що перешкоджає рух транспортних засобів і так далі. Значить, санкція даної статті передбачає вплоть до позбавлення волі до 3 років. За словами голови районної профспілки, працівники охорони здоров'я Юрія Сторожука на акцію запросили голову районної ради Михайла Яснюка, який, каже Юрій Сторожук, рекомендував на посаду виконуючого обов'язки директора закладу колишню працівницю районної ради депутата Олену Фурсову. У нас була конференція трудового колективу, на якій ми запрошували всіх представників влади, і міського голови, і районного голови, і виконуючого обов'язки голови райдержадміністрації. Вони всі прийшли. Районний голова, грубо кажучи, розказав нам те, що він думає. Не вислухавши думки колективу, він зібрався і втік. Ми зараз в районній раді Старокостянтинова, голова районної ради Яснюк Михайло Борисович на лікарняному. Заступники, зокрема Овчар Іван Васильович, сказав, що він не уповноважений коментувати цю ситуацію. З виконуючою обов'язки директора лікарні Оленою Фурсовою ми зустрілися. З її слів, на акцію її не запрошували. В тій публікації, яка є в Фейсбуку, я її не читаю принципово. Розумієте, тому що вважаю, що будь-які акції можуть проводитися тільки в офіційний спосіб. На моє ім'я, як керівника, не надходило жодних документів. Кожна людина має право на висловлення своєї думки, своєї позиції. Про позов працівників лікарні до окружного адміністративного суду Олена Фурсова, каже, не знала. З її слів, готова скласти повноваження, якщо суд ухвалить таке рішення. Обов'язково. Іменем України я не маю права затримуватись на цій посаді жодної секунди і хвилини. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.